В Конгресі Сполучених Штатів за останні дні розгорілася неабияка дискусія на цю тему. Конгресмени, в першу чергу республіканці, які більш опозиційно налаштовані до адміністрації президента Байдена та його команди, але також і деякі демократи, тиснуть на американський уряд, на представників і Державного департаменту, і Пентагону, та інших відомств, якраз із питаннями, чому Сполучені Штати забороняють Україні бити по цілях, воєнних цілях, абсолютно легітимних і виправданих на території Росії. І от, зокрім, окрім ініціативи комітету із питань, власне кажучи, безпеки, оборони, і ми бачимо також і дискусію в рамках комітету із міжнародних відносин, закордонних справ у Палаті представників Конгресу США, де американські чиновники, урядовці, чи то Ллойд Остін, чи то Ентоні Блінкен, змушені відповідати на ці непрості питання, уже спілкуючи чи публічно із конгресменами. Отже, у нас вчора відбулася така зустріч, і Ентоні Блінкен якраз дебатував із конгресменами, відповідав на їхні непрості питання стосовно того, чому Сполучені Штати наразі Україні фактично прив'язують одну руку за спиною і не дозволяють повноцінно боротися проти агресора, проти ворога. Таким речником і рупором цього допиту, перехресного допиту Ентоні Блінкена у Конгресі Сполучених Штатів, Палаті представників, став якраз голова комітету Палати представників закордонних справ Майкл Маккол. Він республіканець, і він дуже активно допитувався у головного дипломата Сполучених Штатів про його позицію, позицію, зокрема, адміністрації Байдена стосовно обмежень для України завдавати ударів якраз по російській території атакам саме та іншим таким сучасним високоточним озброєнням. Ентоні Блінкен на ці закиди відповідав, що, мовляв, хоча і Сполучені Штати не підтримують ударів по РФ, по Росії західною зброєю, але вирішувати все одно Україні. Саме Україна має прийняти це рішення, і, мовляв, такої прямої заборони нібито немає. Випливало із відповіді Державного секретаря Сполучених Штатів. Все це відбувалося якраз на слуханнях у Конгресі, і позиція Блінкена була такою, що США хоча й не підтримують, і не заохочують використання вже доставлених в Україну західних озброєнь для ударів поза межами української території, але сама суверенна держава Україна має ухвалювати такі рішення, як ефективно цією зброєю розпоряджатися. Блінкен також наголосив, що завдання Сполучених Штатів і їхніх союзників – постачати Україні ту зброю, якої вона потребує для відбиття російської агресії. Отже, ми надали Україні необхідну допомогу, заявив Блінкен. Фактично, Сполучені Штати згуртували коаліцію з 50 країн по всьому світу, аби стати на захист України і не дати їй бути стертою із мапи, як того прагнув Владимир Путін. Ми, мовляв, згуртували міжнародну спільноту, аби розділити цей тягар. Однак республіканці, той же Маккол і інші конгресмени, присутні на цій зустрічі, не зовсім погодилися з такою позицією. Вони собі частину от цих лаврів якраз допомоги Україні присвоїли і наголосили на тому, що це саме Конгрес, надав Україні необхідне обладнання, тобто проголосував Конгрес і Палата представників за оборонну підтримку Україні на цей 24-й рік. І, мовляв, це була ініціатива конгресменів, а Байден лише підписав цей документ. Ясно, що це теж політична маніпуляція, частина такої боротьби між різними партіями і групами впливу в американському політику, і така риторика, вона на публіку звучить. Однак, справді, факт той, що у адміністрації президента Байдена є прихильники, скажімо так, лише стримування Росії, обережного стримування і відсутності уникнення, скажімо так, ескалації у конфлікті в протистоянні з Росією. Все ми знаємо автора цієї концепції, це Джейк Салліван, радник із питань безпеки і оборони президента США. І ім'я Салівана звучало в риториці конгресмена Маккола, який фактично звинувачував в боягузливості адміністрацію президента Байдена і в тому, що там присутні люди, які приймають неправильні рішення і фактично затягують війну своєю нерішучістю і відмовою дозволити Україні завдавати вже повноцінно ударів по території Росії. Можемо послухати якраз цей фрагмент виступу конгресмена Майкла Маккола. Він виступав, як відомо, з картою, де намалював навіть зону можливого і необхідного ураження воєнних цілей на території Росії вже атакам саме та іншим західним озброєнням. Тож слухаємо.
Це Конгрес надав Україні обладнання, і добре, що це підписали, але Конгрес не накладав на Україну обмежень на використання цієї зброї. Це Джейк Саліван, це ваша адміністрація наклала ці обмеження. І я говорив з українцями, вони не можуть досягти перемоги з цими обмеженнями, які ви, а не Конгрес, на них наклали. І я сподіваюся, ви звернетеся до Ради нацбезпеки США і зміните це політичне рішення, яке є дуже небезпечним і шкідливим для народу України. Тож Конгрес Сполучених Штатів, мовляв, мало вже не досяг консенсусу, і там панує, так виглядає з цих зустрічей, дебатів, слухань різних комітетів, що там панує загалом уже позиція стосовно того, що Україні треба дозволити завдавати ударів західним американським озброєнням по території Росії. І більше того, провідні газети американські теж пишуть уже про те, що і в адміністрації президента Байдена серед його ключових членів команди ця думка так само вже фактично зміцніла, вона змінилася суттєво, і навіть той же Ентоні Блінкен, який, можливо, публічно на слухання в Конгресі не може про це заявити, що він особисто за те, щоб Україна била по російській території, неофіційно вже під час от якраз спілкування із командою президента США, з його найближчим оточенням, висловлює позицію про те, що дійсно треба Україні дозволити значно більше. От The New York Times якраз вийшли із статтею на цю тему, пишуть про те, що в Білому домі теж уже точаться дискусії щодо дозволу Україні бити американською зброєю по російській території, і нібито Ентоні Блінкен буквально змінив докорінно свою позицію після останньої поїздки до Києва, до України, і після того, як повернувся до Сполучених Штатів, він уже, державний секретар США, закликає президента Байдена зняти такі обмеження на удари по російській території і дозволити Україні цим якраз ці удари завдавати. Отже, позиція Блінкена, після якої, з якою він виступив після повернення з Києва минулого тижня, все ще перебуває на стадії формування у Білому домі, пишуть журналісти The New York Times. Пишуть вони, що наразі не зрозуміло, скільки із колег найближчого оточення Байдена підтримують таку позицію, хто проти цього. Ну, вже маємо одного підозрюваного, Саліван завжди проти, може не цього разу, але він у список наших потенційних підозрюваних противників цієї ідеї відразу таки потрапляє. Отже, за словами офіційних осіб, документ ще не був офіційно представлений президенту Байдену і поки що формують свою позицію, як саме з Україною працювати в цьому напрямку, аби дозволити бити по території Росії.